відображення груп. І на завершення дуже страшна теорема, яка називається теорема про ізоморфізм. Ці означення і твердження, які були досі, вона не буде страшною. Але наш предмет, ця принаймні частинка, називається абстрактна алгебра. І вона чим далі, тим більше і більше буде все абстрактнішою і абстрактнішою. Так от, коли ми будемо розглядати, коли ми дійдемо до цієї теореми, то це буде, наче ми піднялися на наступну сходинку у плані абстракції. Тобто те, що було досі, воно було таке не дуже абстрактне у порівнянні з цією теоремою. Якщо ви зрозумієте оце все, включаючи оцю теорему, то наступні ну, десь 3 чи 4 лекції, а по підручнику це наступні 2 параграфи, для вас пройдуть досить легко, бо ми будемо повторювати приблизно все це саме, але вже для алгебраїчних систем з двома операціями. Тому, будь ласка, пишіть детально, слухайте уважно, задавайте питання і так далі. Так, ну я не буду нагадувати, що таке підгрупа. Дуже сподіваюся, що після нашої самостійної роботи це вже всі пам'ятають. Нехай вже деяка група, аж підгрупа групи вже. Та підгрупу ми позначаємо ось так. Тобто H є підмноженою G, і вона є групою відносно тої операції, яка введена у групі G. Означення перше. Підгрупа H називається нормальною підгрупою групи G. H – нормальна підгрупа групи G, або синонім. Слів «нормальна підгрупа» ще інколи кажуть аж нормальний дільник G. Я це не вживаю, я не розумію, до чого тут дільник, і якось воно так звучить незрозуміло, але якщо ви десь зустрінете у підручниках, то ви будете знати, що це теж аж нормальний дільник G. Якщо виконується наступне. Для будь-якого G, що належить G, виконується G в мінус першому. Ні, не так. Виконується H, міститься у G в мінус першому на H на G. Що тут написано у правій частині? Ми зафіксували деякі елементи з групи G. Після цього всі елементи цієї підгрупи зліва помножили на G в мінус першому, а справа помножили на G. І якщо кожен елемент групи H потрапив у цю множину, то ця підгрупа називається нормальною. Еквівалентне означення, зараз ми запишемо означення, яким користуватися буде трохи зручніше. Принаймні при доведенні різних задач. Означення друге. Означення один шлях. Тобто еквівалентне означення. Да. І нормальна підгрупа позначається так. Аж, а тут такий трикутничок. Якщо просто таке знак менше, це підгрупа, якщо трикутничок, це нормальна підгрупа. Означено один штрих. Аж нормальна підгрупа G. Якщо для будь-якого G маленького, що належить G великому, і для будь-якого H маленького, що належить H великому, виконується G в мінус першому, на H маленьке, на G
Належить ваш. Ну, тут дивіться, що ми зробили. Ми поміняли місцями, ось це включення. Да? І зразу виникає питання, чи можна його міняти місцями. Можна. І ми зараз це доведемо. Ми доведемо критерії нормальності, з якого зразу ж буде випливати еквівалентність позначень 1,1 штрих. Так, переписали. Якщо переписала, тоді давайте, мабуть, приклади спочатку кілька подивимось, а потім сформулюємо, доведемо критерій нормальності. Приклади. Перше. Ну, якщо G абелева група, що таке абелева група? Операція є комутативна. І H довільна підгрупа групи G. То, звичайно ж, аж буде і нормальна підгрупа. Зрозуміло чому? Тому що, якщо операція комутативна, то ми оце G перекинемо сюди, вони скоротяться і отримаємо тут аж. Тобто, коли ми хочемо знайти якусь підгрупу, яка не є нормальною, то ми її повинні шукати заведомо в неабелевій групі. Так, приклад другий. Нехай GLN, що це таке? Що ми так позначаємо? Множина невиражених матриць розмірності N на N. Група невиражених. Група відносно якої операції? Якщо не виражено, то відносно множення. То множина квадратних матриць n на n, які є невираженими. Тоді їх множина утворює групу з одиничним елементом, одинична матриця і, відповідно, обернений елемент – це обернена матриця. І розглянемо тут, я точно не пам'ятаю, як позначається та підгрупа. Давайте я її позначу на n. Це не нолик, це О. Множина всіх таких матриць з цієї групи, визначник яких дорівнює одиниці. Або UM, здається, унітарна матриця. Здається, U. Давайте випробуємо. SI. SI? Special linear group. Добре. Буде SI. Так. Ну і давайте подивимось, чому ж вона буде така нормальна. Що нам треба довести? Нам треба довести, що для будь-якої матриці, наприклад, D, яка належить GLN, і для будь-якої матриці S, яка належить SLM, виконується таке. T в мінус першому на S на T належить SLM. Ось оце нам треба довести. Чому це виходить? І як перевірити, чи належить дещо SLM? Чи належить деяка матриця от сюди? Обчислити її визначник. Якщо він одиниця, тоді належить. Якщо щось інше, тоді не належить. Ну, обчислимо визначник у цій матриці t в мінус першому на s на t. Як ви знаєте, визначник довбутку дорівнює довбутку визначників, відповідно, визначник t в мінус першому – це одиниця поділити на визначник t. Тобто це буде одиниця визначник t на dt s, dt t. Ну, скорочується визначники матриць t і t в мінус першому. Це дорівнює визначник матриці s
і дорівнює 1. Так, які є до цього прикладу питання? Так, тобто ми навели нетривіальний приклад нормальної підгрупи. Нетривіальний у тому плані, що ця нормальна підгрупа є підгрупою неабелевої групи.